прощаємося з теплими батареями. У Дніпрі достроково завершився опалювальний сезон, але не всюди. Котельні ще працюють. Знаходимося в машинному залі, де знаходиться серце району. Серце участка забезпечується теплом населення, дитячі комбінати, садики, школи. Ця котельня опалює ще одну лікарню. Коли ми закінчували опалювальний період, у нас робило два котла, і часовий розхід газу у нас був десь 1000 кубів в час за годину. А на даний період ми перейшли тільки на лікарню отаплюємо, і на даний період у нас часовий розхід десь 250 кубів за годину. Раніше завершив опалювальний сезон не тільки Дніпро. Теплопостачання припиняють по всій Україні. Зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня, але цього року, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня. І в «Нафтогазі України», і в місцевих котельнях запевняють, зиму ми пережили спокійно. День опалювальний сезон прийшов, можна сказати, на відмінно. Практично не було відключень. Якщо і відключення і були, вони швидко регулювалися, устранялися дані замічання. І можу сказати, що опалення було на 100% забезпечено нашим потребителям. Не встиг опалювальний сезон закінчитися, як тепловики знову стали до роботи. Вже готуються до наступного. Зробимо гідравліку. За цей рік, що в нас траплялися десь якісь негаразди невеличкі, там десь тепломережі треба замінити, насосне обладнання замінити, ремонт котлів, капітальна заміна котлів. Та тепер інша біда. Були з опаленням, а зараз з боргами. У Теплоенерго розказують, населення за теплі труби завинило понад 1,5 мільярда гривень. У підприємстві пояснюють, це ставить під удар наступні опалювальні сезони. Менше грошей йде в зацю, в ремонти, в капітальні ремонти, обслуговування, закупівлю тих же економних насосного обладнання, тих же газових горілок. Тож жителів закликають укладати договори про реструктуризацію. Таких поки що понад 100, на загальну суму в 3 мільйони гривень. Нагадаю, для порівняння, загальний борг понад 1,5 мільярда. Каріна Зейналова, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».